всім телеглядачам, які зараз дивляться «Рівне 1». Ми розпочинаємо новий проєкт на нашому телеканалі, який називається «Без ілюзій». Будемо обговорювати гострі актуальні теми для всіх рівнян, і не тільки для рівнян, ну, але оскільки нам ближче наш регіон, то, власне, на ньому будемо і зосереджуватись. Проєкт «Без ілюзій», без різноманітних ілюзій про те, що відбувається в країні, але з акцентом на те, що кожен із нас може при нашій активній позиції змінювати і робити вже сьогодні. Зазначу, що проект реалізується за підтримки фінансової облдержадміністрації. От, і, власне, розпочинаємо ми наш проект із доволі хорошої теми, яка звучить як неформальна освіта в Україні, наскільки вона є, наскільки вона має розвиватися і наскільки цей процес важливий для кожного із нас і кожного із тих, хто зараз знаходиться по ту сторону екрану. От, і, власне, згадується, якщо ми говоримо про тему неформальної освіти, згадуються слова вихідця із Рівного Віталій Шабунін, зараз активний діяч і борець антикорупційний, який зараз живе і мешкає в Києві. Він колись сказав, що більшість моїх знайомих, які працевлаштовувалися, якраз у них роботодавці питали не офіційний диплом про вищу освіту, а те, що реально вони вміють і чого досягнули в громадському житті, в суспільному житті міста і так далі. Тому, судячи з цього, можна стверджувати, що є прошарок тих людей, тих роботодавців, які звертають увагу саме на якість неофіційної освіти. Саме про неї сьогодні говоримо, і в студії разом із нами сьогодні присутні. Максим Гон, це завідувач кафедри політичних наук РДГУ, Рівненського державного гуманітарного університету. Також гостя, яка завітала до нас в місто Рівне, Оксана Іванік, директор громадської організації «Інша освіта», яка зараз проживає у місті Києві. Також представник облдержадміністрації, начальник відділу загальної середньої та дошкільної освіти Святослав Сидорук. І громадський активіст, член громадської організації «Фрі» і співорганізатор освітнього проєкту «Рівне Skills Hub» Михайло Марчук. Це ті люди, які є в нас сьогодні в студії. І ще один нюанс. У другій половині нашої програми ми поспілкуємося через скайп із ще одним активістом із Кривого Рогу, який також займається неформальною освітою. Це буде Роман Морозов, це буде в другій половині нашого шоу. А допоки що хотілося б, власне, перевірити, і наші журналісти змогли дізнатися у рівнян, наскільки їм допомагає їхній диплом про вищу освіту у тому, щоб працевлаштуватися. Зараз передивимося це відео, і потім його одразу по свіжим слідам і обговоримо. Дивимось. Я навчалася з біржі праці в 5-му училищі на швею, а працюю зараз на фабриці Моргана Фенічі в Косилові швеєю. Навчалася в Рівненському педагогічному інституті на викладача математики та інформатики, але, на жаль, за спеціальністю не працюю. Здобула іншу освіту економічну і працюю зараз економістом. Я навчався на юриста і також працюю по спеціальності. Роботаю сам на себе, фрілансер. Учился в Одессе, в политехе. Все, работы у вас специальности нет, если будешь работать по специальности, тебе не дадут работать, если ты хочешь честно работать. Я навчався на физика, а вот по специальности не працюю. Программисту. Дочернее предприятие «Рибтехнолог». Я працюю по спеціальності. Я особисто, як багато молодих людей в Рівному, закінчив один інститут, але по спеціальності навіть і не шукав роботу, а так вийшло, що була робота на телебаченні, працюю на телебаченні, мені подобається. Я працюю по спеціальності, навчалася я на електромеханіка по ліфтах, я працюю електромеханіка по ліфтах. Не навчалася, навчалася на текстильную промышленность, но там не работала. Хотя работала 12 лет в начале, а потом перешла на газоразрядный. Сельскохозяйственный техникум кончил, там не працював. Так, ну, такі думки рівнян, точніше, дехто працевлаштовується по своїй спеціальності, дехто ні. Як вважаєте, якось це з чим пов'язано? І з тим, що ринок праці не зовсім сформований, і з тим, що забагато випускників вузів, а місць мало. З чим пов'язано? Можливо, з якістю освіти? Так, Оксана. Ну, моя особиста думка в тому, що проблема ще в нас стоїть в профорієнтації, яка має бути в школі, наприклад, да, і наразі з мого особистого теж досвіду багато студентів в нас не впевнені в тому, що вони хочуть навчатися саме на цій спеціальності.
І шукають, якщо ні, то вони шукають ще собі десь якісь варіанти, де вони могли ще отримувати іншу освіту і отримувати кваліфікацію або якісь знання, навички, компетенції в інших містах. Або зазвичай, як кажуть в народі, вибирають абітурієнти ту професію, яку колись не змогли отримати батьки. От таке теж буває. Зараз ми більше обговоримо власне неформальної освіти. Перед тим я нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Приймаються ваші телефонні дзвінки за номером 6235 62 35 05, а також приймаємо ваші повідомлення, коментарі, запитання в Фейсбуці. Заходьте на сторінку офіційно Рівне 1 і там залишайте свої коментарі під сьогоднішнім постом. Ми їх зможемо вводити у прямий ефір. Власне, варто почати, напевно, тему неформальної освіти з того, що були запропоновані зміни до Закону України про освіту. Ще в лютому місяці поточного року про них говорилося. Власне, там звучалися якраз зміни, які стосуються введення в правове поле неформальної освіти. І для того, щоб розставити всі крапки над «і», щоб далі розуміти, який предмет розмови, зачитаю, що таке неформальна освіта, виходячи з точки зору змін до закону. Неформальна освіта – це освіта інституалізована, цілеспрямована та спланована навчальним закладом без надання освітніх програм і кваліфікацій, визнаних національними органами управління освітою або без кваліфікаційних взагалі, і є додатковою, альтернативною та або доповняючою до формальної освіти в процесі освіти впродовж життя. Таке визначення неформальної освіти дається у законопроєкті. Думаю, десь приблизно довкола цього визначення ми будемо сьогодні говорити. Отож, питання перше. Існує в Україні неформальна освіта, чи це лише витяжка із законопроекту? Оксана. Ну, звичайно, що існує, і я є представником, людини, яка працює в неформальній освіті, яка працює методами неформальної освіти і реалізує проекти, молодіжні освітні програми з неформальної освіти. Я хочу доповнити, що дійсно законодавство на сьогоднішній день, практично діюче законодавство, не передбачає такої форми, як неформальна освіта. Угу. Ось принаймні ті закони, які діють на сьогоднішній день. Разом з тим, дійсно складається ситуація, що тисячі людей займаються неформальною освітою, проводять різного роду семінари, тренінги і так далі. Ось і працюють якби нелегально. Ну, не можна так сказати, що нелегально, але тим не менше законодавчо якби не визначено. Хоча хочу додати, що не дивлячись на те, що чітко в діючому законодавстві не обумовлено, але тим не менше дійсно така освіта в нас є, тому що до такої освіти я підніс би навіть і окремі форми позашкільної освіти, яка і законодавством передбачається як така. Тут, очевидно, можна вести мову в тому чи іншому контексті і про післядипломну освіту. Це теж свого роду можна вважати не такою ж освітою. Ось, тобто, дійсно, така освіта у нас є. Проте, якщо проаналізувати ті зміни, нове законодавство, яке зараз на обговоренні в громадськості, а, до речі, 9 грудня заплановані знову ж парламентські слухання по обговоренню законопроекту про освіту. В тому числі і цих змін, так? Так. І ось уже, якщо проаналізувати цей проєкт закону про освіту, то, мабуть, то 8 статей цього закону вже обумовлюють запровадження механізму саме ось такої освіти. Угу. Так. В тому документі, який ви цитували, в тому проєкті, все прив'язано до категорії надання навчальним закладом. І мені здається, це велика стратегічна помилка, оскільки досвід європейських країн і досвід України показує, що неформальною освітою найефективніше і найуспішніше займаються неурядові організації. Це якраз не ті інституціоналізовані форми навчання. Якщо прив'яжуть неформальну освіту до університетів, до інститутів, я думаю, вона втратить свій зміст і дуже принципово. А взагалі питання наступне тоді. Зараз
Ми знаємо, ми розуміємо, що інститути або осередки неформальної освіти, вони існують якраз таки в більшості в полі неурядових громадських організацій. Чи існує таке поняття в університетах? Ви як людина, яка знає ситуацію із середини університету, є таке поняття як неформальна освіта і чи знайомі з ним студенти з цим поняттям? Студенти, безперечно, знайомі, особливо ті, які є соціально громадськи активними, які беруть участь у різноманітних літніх школах, тренінгах. На рівні навчального закладу, де я працюю, можливо, я помиляюся, але, здається, неформальної освіти у нас як такої поки що немає. Це може бути мікроініціатива якоїсь кафедри, але сказати, що це мегапроекти, боюся, що наразі цього ще немає. У мене запитання, наскільки в вищих навчальних закладах відкриті до того, щоб такі ініціативи були і що для цього робиться? Бо в мене, наприклад, така думка і в тому, що неформальна освіта, вона є альтернативною, вона може дуже добре доповнювати ті знання, такі фундаментальні, які даються в формальній освіті, і це може бути можливо тільки при співпраці, бо наразі іноді існує таке враження, що це такі дві системи, які конфронтують між собою. Знаходяться в паралельних світах. Так, і я думаю, що можливо поєднання, і в принципі ми зараз багато робимо роботи в тому напрямку, щоб поєднувати, і зараз до нас на наші проєкти, які робить організація «Інша освіта», 30% заявок та до участі – це представники вищих навчальних закладів, зокрема, я маю на увазі викладачів. І ми намагаємося це інтегрувати туди, але ми маємо ще відчувати, що нас чекають, наприклад, да, як людей, які працюють в неформальній освіті, нас мають чекати в формальній освіті. Тому що вже цього немає, є однозначно, але хотілося б більше. Цікава теза прозвучала від Оксани, що подаються в тому числі і викладачі вищих навчальних закладів, так? Так. Це, до речі, десь близько до концепції, яку задекларувала держава, про те, що навчання протягом цілого життя, так? Тобто це не стільки стосується якраз студентів, а взагалі абсолютно кожного громадянина України. То, вертаючись до питання. Мені здається, що на сьогоднішній день неформальна освіта з формальною просто не можуть конкурувати, передусім тому, що структури, які ми відносимо до неформальної освіти, не можуть дати кваліфікації. Вони не можуть дати диплом, вони можуть дати сертифікат, але це не є документ, який дозволяє конкурувати на ринку праці. Тому, мені здається, конкуренції не буде як такої, вона й не повинна існувати, оскільки неформальна освіта доповнює, мені здається, гармонійно доповнює або заповнює ті прогалини, які під час навчання виникають у студентів в університетах. Я зараз не хочу взагалі сперечатися, але моє враження таке, що учасники проєктів в неформальній освіті, вони отримує такі практичні навички, практичні компетенції, розвивають свої здібності в такому в живому просторі і кажуть, що їм за зворотнім зв'язком дуже часто ми чуємо від учасників наших проєктів, що їм якраз важливі ці живі знання – це те, чого їм не вистачає. Я цілком цим погоджуюся, оскільки я беру участь в неформальній освіті, я все це усвідомлюю. Це настільки розлога тема. Одна з причин, чому представники неформальної освіти, в даному випадку ви, як очільник однієї з організацій, є вправнішими і динамічними, ви отримуєте гроші від грантодавців. Те, чого сьогодні не може, в ідеалі може дозволити собі університет конкурувати за гранти, реалізовувати якісь проекти. Але я думаю, 90% вузів це питання на сьогоднішній день ще всерйоз не розглядає. Є державне фінансування, з ним простіше. Тут питання теж співпраці. Бо, наприклад, наша організація зараз, я вважаю, є гарним прикладом співпраці з Міністерством молоді та спорту, коли ми надаємо підтримку в заходах, які проводяться там Міністерство молоді та спорту та Радою Європи. Да? І в цьому є така кооперація і дуже класні результати від того. А давайте я пропоную зараз поцікавитися
у тієї людини, яка активно займається, ну, активно спілкується із студентами, в тому числі в місті, у Михайла, наскільки ті люди, які, ну, з'являються до вас на проєкти, з якими ви комунікуєте, наскільки вони знайомі взагалі з поняттям неформальної освіти, наскільки в цьому всьому допомагає або заважає вищий навчальний заклад? Ну, на даному етапі вищі навчальні заклади йдуть нам трішки на співпрацю, вони дозволяють нам використовувати свої аудиторії, вони певною мірою поширюють інформацію, хоча і не дуже сильно, але все ж таки на співпрацю йдуть. Наскільки молоді люди відомі з тим, що в нас, наприклад, в місті є неформальна освіта, ну я скажу, не дуже вони і усвідомлені насправді. От. Люди, які дізналися про наш проєкт і прийшли, вони кажуть, що ну, до цього часу більшість з них не знали, що є якісь подібні заходи, які проводяться в Рівному з метою там, навчання. Ну, це про який проєкт йдеться? Це про наш проєкт Рівне Skills Hub, який ми реалізовуємо за підтримки групи компаній. Мається на увазі, там чогось навчають учасників, так? Так, я можу розповісти коротко про цей проєкт, якщо цікаво. Ну, які базові знання там отримують так, учасники? Так, ну, концепція тут така. От з'явилась в людини якась ідея, молодої людини, вона хоче її реалізувати. І ми так, коли продумували це, ми подумали, а що їй потрібно, які навички для цього. Так, і перша навик, вміння – це вміння подавати себе, вміння входити в якусь роль, вміння виступати перед публікою і так далі, і так далі. Ну, от. І першою частиною нашого проєкту ми, власне, назвали акторська майстерність. Хоча не ставили собі за мету зробити з людиною якогось актора, але провівши серію майстер-класів, тренінгів, дати якісь базові вміння для того, щоб, наприклад, позбутися страху виступу перед аудиторією, навчитися входити в роль, вживатися, ну, там навіть елементарно готуючи якусь наукову доповідь в своєму ж університеті. От. Далі, до чого ми прийшли, що ну, оскільки людина вже трошки навчиться це все робити, потрібно вміти гарно говорити, вміти подати інформацію так, щоб тебе зрозуміли, щоб хотіли слухати, вміти відповідати на якісь, можливо, незручні запитання, вміння не боятися на сцені, вести себе вільно. І другий блок ми назвали ораторським мистецтвом. А ще питання уточнююче. Це участь для учасників безкоштовна? Чи участь безкоштовна, оскільки відбувається за грантові підтримки компанії «Реномає». Тобто є якесь фінансування, але так, учасники… Учасники не платять, безкоштовна реєстрація, приходити можна будь-кому, в принципі, хто зареєструється. Фактично це безкоштовна можливість для студентів, ну і не тільки студентів, так. Підвищити свої якості у комунікації, в виступах на публіку і так далі. Мене питання до вас, Святославе, чи є у вас інформація про ті осередки молодіжні або немолодіжні, які займаються в місті, практикують неформальну освіту? Чи є у вас комунікація з цими осередками? От, і наскільки ця інформація доходить від вас, від управління до студентів? Ви знаєте, студентів. На жаль, такої інформації на сьогоднішній день, я думаю, ні одне управління, ні один державний орган, власне, і не робив, і не має. Ось. І якщо такі комунікації відбуваються, вони відбуваються, але вони відбуваються, ну, принаймні на сьогоднішній день, десь, я б сказав, більш стихійно. Так? Тобто вони відбуваються в тому випадку, коли ініціативи проявляють самі учні, самі студенти, самі молоді люди. Тобто той, хто, власне, сам того не підозрюючи, що це неформальна освіта, власне, нею хоче займатися. Разом з тим, я ще тільки от до попередньої теми хочу додати, що конкуренції між формальною і неформальною освітою, я думаю, не буде, тому що неформальна освіта, вона, власне, відрізняється тим, що вона не обов'язково має проводитися в закладі освіти, вона не поставлена в якісь рамки часові, вона не поставлена в якісь рамки, обмежена документами, ось, свідоцтвами, атестатами і так далі. Ось, і що важливо, що вона, мабуть, заснована на, має в основі добровільність. Так, тобто, коли людина хоче себе реалізувати, навчитися чогось навчитися, прийняти участь в якомусь проєкті, навіть не задумуючи, що це неформальна освіта, просто навчитися, чи то, скажімо, в тому проєкті акторського мистецтва, чи то чогось іншого. Ось.
Знову ж таки, важко визначити чіткі межі неформальної освіти. Тобто... Бо їх немає. Їх немає. Так. Їх немає. Якщо ми беремо ті складові, що я казав, там позашкільна освіта, тут якби чітко зрозуміло, є заклади конкретні, є певна структура. А інших меж не може бути. Але зрештою, от вертаючись до того, там конкуренція, не конкуренція, але от в мене є чіткий приклад. Мій друг, який, навчаючись в Острозькій академії, він якраз здобував неформальну освіту у майстерні громадської активності, це міжнародна організація. От, і йому доводилось все ж таки часом розставляти пріоритети. Чи йому йти на пари, чи йому їхати, до прикладу, в Штутгарт, для того, щоб пройти там навчання, так? Після того, як він отримав там статус тренера, він вже теж розставляє пріоритети, чи йому йти на пари, чи йому їхати в інше місто України для того, щоб проводити вже тренінги для інших студентів і не тільки студентів. Тобто, все-таки часом людям варто, потрібно вибирати там або це, або це. Тому тут не стільки конкуренція, скільки, напевно, розставляння пріоритетів, так, що важливіше там для тої людини, яка навчається. От ми ще вернемось до цього запитання. Я нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. Приймаються ваші дзвінки за номером 62-35-05, а також активно приймаєте участь у нашому обговоренні на Фейсбуці. От, і, власне, вертаючись до питання, чи знають студенти про програми неформальної освіти, ми, власне, наші журналісти поцікавилися у студентів, чи є у них така інформація. Зараз пропоную відповіді їхні і послухати. Знаю про різні, там, наприклад, якщо курси перукаря, курси манікюру, ну, це чим можна займатися без освіти. Знаю про курси комп'ютерного набору. Таке. Але я туди поки не ходжу. Немає змоги. А б хотіла ходити? Ну, можливо, так. Просто хотіла йти на курси манікюру, але ну, немає коштів таких. Ні, така нічого. Чесно? Ні. Я думаю, що це недоцільно, адже в нас хороші викладачі і ми отримуємо хорошу освіту. Ну, я не знаю, я не чув про це. Такі курси я знаю, додаткові. Ну, я в Львові працюю, то я закінчив курси на тестера. Ні, ще не чув. Я просто тільки другий курс, ну тобто мене ще якби це питання особливо не тривожить. Мені ще 3 роки навчатись, то я ще маю час подумати і усвідомити, що для мене найбільш важливіше. До речі, почула так, ключова фраза, я ще тільки другий курс, от коли випущусь, то тоді я подумаю про освіту і свої навики. Тобто, ну, це не може бути репрезентативна вибірка, тому що більшість студентів, як ми бачимо, біля університету Нового ГП одного з корпусів, але в загальному я так чогось підозрюю собі, що більше студентів в місті Рівному, як і не тільки студентів, не знають про такі осередки і програми, які існують по неформальній освіті. Як донести до них інформацію про те, що відбувається, як взагалі налагодити комунікацію не між активними середовищами в місті, тому що вони так розуміють, що до чого. От беремо пересічного рівнянина. Користуючись нагодою, можу сказати, що на цих вихідних в молодих людей і не тільки молодих людей є нагода стати учасниками міжнародного фестивалю іншої освіти «Історії ідеї інновації», який буде проводити інша освіта, то кожен бажаючий може завітати з 6 по 8 і приєднатися, послухати, які ініціативи в Україні, Польщі, Білорусі реалізували учасники в програмі майстерня громадської активності, які цікаві історичні проекти були в студіях живої історії, послухати літературні читання, прийняти участь у майстер-класах від учасників і долучитися до неформальної освіти вже зараз. Тобто це повноцінний проєкт із тренерами з цілої України, так, і з тренерами за кордону. Питання перше, де шукаються учасники для такого роду навчання? І питання друге, знову ж таки, чи комунікуєте ви якось із управліннями освіти, будь-то обласне чи міське управління, для того, щоб донести інформацію там, ну, все-таки, контактів більше у управлінь доступу до студентів? Ну, так.
то по першому питанню інформацію можна знайти на порталах. Тобто ми дуже багато уваги приділяємо піару наших проєктів і через мережі випускників, через інтернет-сторінки і портали, і через такі живі контакти. Тобто долучитися можна, якщо ти маєш бажання, знаєш, що ти хочеш щось знайти, то інформацію цю можна знайти. Друге питання, як ми співпрацюємо з органами державними, то це насправді в різних програмах, в різних проєктах по-різному. В нас є один проєкт, де ми дуже тісно співпрацюємо з районними відділами освіти і обласними відділами освіти. Це проєкт «Майстерня сільських ініціатив», де ми працюємо з сільськими школярами. І це зараз дуже теж цікавий досвід і саме для цієї цільової аудиторії, да, бо дуже мало можливостей для села наразі, і управління освіти, вони якби відкриті до цього і допомагають. Стосовно студентів, то цієї співпраці менше, це більше з запити до університетів і так далі, так далі. Ну, тішить те, що насправді є можливість і у сільського населення також приймати участь у програмах, проєктах по неформальній освіті. Адже в місті якось все-таки, як не крути, більше можливостей для того, щоб дізнатися і знайти необхідну інформацію. То все ж таки питання в загальному до обговорення. Як поєднати, можливо, як інтегрувати неформальну освіту в формальну освіту, якщо не говорити зараз про складову на рівні законодавства, так? Ну там приймуть, не приймуть, це ще таке там питання 50 на 50. Як зараз? Отже, ми зрозуміли, так, активно осередки працюють в місті, активно залучають до себе студентів, школярів і вже випускників вузів. Як поєднати ці дві складових для того, щоб зробити освіту в Україні в рівному, в тому числі, ефективнішою? Мені здається, ми не повинні прив'язуватись до навчальних закладів як таких. Взагалі ідея неформальної освіти, наскільки я володію ситуацією, вона народилася в Японії, коли керівництво компанії, корпорації спонукали своїх працівників здобувати самостійно додаткові знання. І ті репортажі, які ви показали, ці інтерв'ю студентів, це яскраве відображення того, що у них просто немає внутрішнього запиту на нові знання. Поки що я лише на другому курсі, означає, мені цього вистачає, я не переживаю за майбутнє. Тому я думаю, що структури неформальної освіти і не змінять своєї стратегії, вони рекламують свої проєкти на вебсайтах, це не складно шукати. Питання в тому, що треба відмовитися від категорії молодь. Я вже, на жаль, не молодь, але я беру участь в таких проєктах. І повернутися до словосполучення «освіта впродовж життя». Якщо людина є соціально активною, вона хоче рости і має такий внутрішній запит, питання не в тому, скільки тобі років, питання в тому, чи ти готовий знайти інформаційне поле, яке тобі цікаво, і прийти і пізнати, чи поїхати в інше місто і брати участь в цьому проєкті. До речі, ми згадали про цю концепцію «Освіта протягом цілого життя». Правильно є думка про те, що молодь, в принципі, це зазвичай активна прошарка населення. Вони і так знайдуть можливості для себе для того, щоб розвиватися. Більшість. А якраз як достукатись і зробити неформальну освіту доступною для інших верств населення, ми про це поговоримо трішки пізніше. Зараз ми перерваємося на велику рекламу. Після того ми вийдемо на скайп-зв'язок, як ми і обіцяли, із Кривим Рогом, дізнаємося, яка ситуація у них там із неформальною освітою, наскільки є взаємодія із виконавчими органами влади. А після того поговоримо в загальному про концепцію освіта протягом цілого життя. Тож не перемикайтесь, побачимося після реклами.